З нами на скайпі є Маруся Звіробій, волонтерка, народний герой України. Доброго вечора вам. Маруся, ну ось така думка прозвучала від Остапа Дроздова тут в нашій студії. Він вас підтримує, хоча визнає, що, можливо, не у всьому є вашим прихильником і ваших думок також. Розкажіть нам, як відбувалися сьогодні обшуки у вашому домі. І, ну, власне, от враження від спілкування з правоохоронцями ваші які? Слухайте, волонтерка, я хочу зробити зауваження всім журналістам. Це мішки з макаронами. І не треба чоловіка, у якого контракти за спиною у Збройних силах України, називати волонтеркою. Буду вам дуже вдячна. З приводу товаришів, які сьогодні прийшли і розказували, ну, це ж у нас така робота, ви ж розумієте. Хочу передати привіт усім хорошим людям, у яких от така от робота. І звернути їхню увагу на те, щоб вони зважали, просто задумались, задались собі питанням, що таке взагалі злочинний наказ? От що це? Де це явище описано? Якщо ми бачимо, що ворог захоплює нашу владу, він захопив нашого головнокомандуючого, тому що його дії інакше просто не можна пояснити. Чому це випускається командир Беркута і саджаються військові Збройних сил України? Я не бачу ніяких причин, окрім того, що ця людина працює не на Україну. Зважаючи на записи труби, де йому надають прямі накази, я взагалі піддаю сумніву все, що робить зараз такі органи, як ДБР, СБУ і Генпрокуратура. Тобто треба розбиратися зараз в першу чергу з тим, чому це в нас такі все правове поле є ручним. Тому що від цього залежить все. Одразу після того, як маринувались вони тут разом з нами майже цілий день, я не встигла. Я мала сьогодні бути підтримати генерала Марченка в апеляційному суді. Ми не встигли, тому що це все тут у мене досить довго було. Але я встигла приїхати одразу ж після того, як в мене все закінчилось. Я приїхала до апеляційного суду, де судять добровольця Інну Грищенко. І Марченку, не дивлячись на те, що показала експертиза, що бронежилети відповідають усім стандартам, йому продовжили перебування в СІЗО. І Інні Грищенко просто, ну, судді просто, вони отак, як мартишки, отак, все, з закритими глазами, ушами сидять, вони взагалі не чують доводів адвокатів, взагалі, не їх не слухають. Вони видають абсолютний треш у відповідь на доводи адвокатів і сказали, що вони Інну Грищенко продовжують її цю перебування, господі, перебування, де вона там перебуває, за ґратами чи де, як вона називається. Коротше, знаєте чому? Тому що, цитата, вона атовець. Тому що вона атовець, це цитата, після якої почався бунт просто в цьому суді. Так от, шановні, тому що ми атовці, це пояснює все. Це пояснює політику цієї влади, це пояснює те, чому у нас зараз обшуки, затримання і оце все. Друзі, якщо можна, уточнююче запитання. Ну, десь вже зрозуміло з вашої відповіді, але так, щоб ми розставили крапки над «і». Ви вважаєте, що це те, що відбувається в тому числі навколо вас, це пряма вказівка вищого керівництва держави, а не ініціатива правоохоронних органів, які, можливо, навіть таким чином десь і підставити Зеленського? Я розмовляла з нашими гостями сьогодні, вони сказали, що це не їх ініціатива, це ініціатива Качури, який написав, от этот, це ініціатива групи уклоністів. Зараз що далі? Як ви вважаєте, буде розвиватися ситуація навколо вас? Чого ви чекаєте? Так? Тобто до якої межі це все може дійти? І як це на вас особисто буде впливати і на ваші вислови майбутнє? Я очікую найгірших сценаріїв, дивлячись на те, що відбувається.
Ну, десь у таких сценаріїв, як зараз, я очікувала якраз перед виборами, я про це все розповідала, я вела стріми прямо з маріупольського напрямку, прямо з-під обстрілів, де стояла моя зведена рота, де ми виконували бойові завдання, і де я слухала меседжі ідіотів, що гірше не буде. Я знімала спеціально для них обстріли селищ, в яких ми знаходились, і пояснювала, що гірше буде. Ні, людям захотілося посміятися. Ну, на здоров'я, тільки зараз, от, а вони зараз води в рот понабирали, коли от прийшли, і ті знайомі мої, які мене добре знають, які бачили, що я всі ці роки була на війні, і вони зараз бачать, що до мене прийшли, і вони голосували за Зеленського, і вони не хотіли мене чути, вони просто зараз в шоці, вони води в рот понабирали. І що, ребята, і що, і як будемо тепер виправляти? Отож, я тоді казала, що в найкоротші терміни, в усі найвищі структури, які в нас тільки почистилися за 6 років, туди хоч командири потрапили, проукраїнські. Тому що на початку війни зливали нас росіянські засланці, оці, що зливали пересування наших військ, це все були командири, які просто, вони просто потікали згодом. І їх на їх місце прийшли наші командири. І зараз я казала у відео, що в коротші терміни повернуться всі регіонали, стануть кадри проросійські. І це ми будемо вже не героями України, а терористами. А терористи стануть героями. Це те, що зараз відбувається. І на зараз, якщо ви питаєте у мене, які в мене прогнози, найгірші прогнози. Найгірші. От Львів, як місто, в якому я відчула найглибше пам'ять про страшенні розстріли, там біль живе в людях досі, він уже ніде в Україні не живе. Я його відчула тільки у Львові, коли приїздила до вас. Так от той біль зараз прийшов до нас назад. Зараз буде він нам, буде зараз багато його. Всім, хто воював за цю країну, всім зараз буде, мало не покажеться.